Привіт, мене звати Ольга Короленко, я журналістка «Української правди», і вже кілька місяців я висвітлюю цю велику війну з передової. Це наше друге експериментальне відео, в якому ми оглядаємо ситуацію на фронті та розповідаємо, що ми про неї знаємо. Сьогодні я пропоную зупинитися на двох моментах. Перше – це відрізок Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, і друге – це Бахмутський напрямок, який з середини жовтня, на жаль, залишається найважчим на фронті. Загалом варто сказати, що з початку 2023 року, зокрема з кінця січня, росіяни почали максимально посилено тиснути на Донеччину, і тепер під наступом вагнерівців, мобілізованих і російських морпіхів перебуває не лише багатостраждальний Бахмут. Також певні рухи відбуваються в напрямку Кремінної та деокупованого Лимана, але наразі як публічної інформації, так і якоїсь нашої внутрішньої, яку ми черпаємо від військових, замало, щоб робити певні оцінки та висновки. Тому за рухами як російської, так і української армії на цих ділянках фронту ми поки що тільки стежимо. Відрізок Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Насправді ці три міста не зовсім територіально пов'язані між собою. Там відстань від Авдіївки до Вугледара по діагоналі складає аж 50 кілометрів. Це доволі багато, але що пов'язує всі ці три міста, це ще одна сторона, з якої росіяни спробують розвивати свій наступ і рухатися в бік Краматорської агломерації, тобто великих міст на півночі Донецької області. Найважча ситуація серед цих трьох міст безпосередньо в Вугледарі. Ви, певно, бачили назву цього міста останній тиждень-два у новинах. Вона знаходиться за 25 кілометрів від окупованої і доволі зруйнованої Волновахи. Росіяни почали наступати на Вугледар в кінці січня. Орієнтовно 24 січня вважається така дата відліку і, на жаль, мають деякі успіхи. Як розповів нам один з військових з 72-ї бригади, яка героїчно, на жаль, з втратами боронить Вугледар, росіяни пробували штурмувати місто, втім їхні спроби не були вдалими. Була інформація, що вони зайшли в такі дачі на околицях Вугледара. Наразі військові говорять, що вони повністю контролюють місто, що Збройні сили України повністю контролюють Вугледар. А ми насправді намагалися з моїм колегою потрапити в Вугледар, щоб самі на свої очі побачити обстановку. Але прес-офіцери, з якими ми говорили, сказали, що доступ в місто закритий. І це насправді також треба читати як певний дзвіночок, тому що в той самий Бахмут, на який росіяни намагаються наступати з трьох боків, доступ до сих пір відкритий. В Вугледарі можливості працювати наразі немає. Навіщо росіянам Вугледар? Перше, щоб, в принципі, розширити зону свого наступу на Донеччині, а по-друге, як пояснює у своїй нещодавній публікації мій колега Євген Будрацький, захоплення Вугледара дозволить росіянам трохи відсунути українську артилерію і не дати їй дострілювати до однієї з гілок залізниці, яка проходить по території окупованої Запорізької області, а також по самій Волновасі. Тобто це гілка залізниці, яка може слугувати для росіян таким собі шляхом постачання. Мар'їнка. Мар'їнка – це ще одне невелике місто за 20 кілометрів від окупованого Донецька, в якому йдуть важкі бої. Так само ми хотіли туди заїхати, і так само прес-офіцери нам сказали, що це наразі не є можливим, тому що от ситуація дуже складна. Втім, сказати, що ситуація там дуже стрімко погіршилася, як, наприклад, у Вугледарі, певне, не можна. В Мар'їнці триває наступ, але й також доволі міцно вибудована оборона. Приблизно половина Мар'їнки, за моїми даними, перебуває наразі під контролем української армії і приблизно половина під контролем російської. Умовним таким поділом, водорозділом вважається проспект Дружби. Мар'їнка насправді перебуває у прифронтовій зоні ще з 2014 року і наразі вона є дуже і дуже зруйнованою. Ще в листопаді 2022 року поліція Донецької області заявила, що в місті не залишилося нікого з цивільних. Взагалі нікого. Авдіївка. Авдіївка – це ще одне невелике місто, яке розташоване неподалік Донецька, 20 кілометрів, якщо я не помиляюся, і ще одне, яке також живе з війною під боком з 2014 року. Попри те, що Авдіївка перебуває під регулярним артилерійським обстрілом, фронт, на щастя, на неї ще не посунувся, і ситуація важка, але стабільна. За моєю інформацією, українські військові стоять в позиції активної оборони. Друзі, частину влогу про обстановку на Східному фронті я записую вже безпосередньо з відрядження. Сьогодні з колегою нам вдалося заїхати в Авдіївку. Я сподіваюся, що зробимо звідти великий репортаж з роботи тих людей, які обороняють місто. Але головне, що нам вдалося дізнатися. Головний замисел росіян полягає в тому, щоб обійти Авдіївку по флангах. А з північного напрямку це виходить там, де Кам'янка, Весело, Красногорівка. Це ці населені пункти, які ближче до Горлівки. І з південного – це Водяне і Опитне, це те, що ближче до Донецька. От, по Водяному, наскільки ми сьогодні зрозуміли, дуже непроста ситуація. Замисел, власне, той самий, що з Бахмутом, обійти по флангах і взяти в оперативне оточення. Але, звісно, про оперативне оточення Авдіївки поки що говорити зарано. Оборонне місце тримають українські військові, фронт проходить ще в кількох кілометрах від самого міста. Ось що ще можна сказати про Авдіївку. Ми проїхали доволі швидко. Було багато сьогодні обстрілів, працювала авіація, подивилися на численні випалені розбиті будівлі. Цивільних зустріли буквально кілька людей.
ситуація доволі непроста. Бахмут. Насправді зовсім не хочеться говорити про відступ української армії з цього міста, але є кілька речей, які можуть підштовхнути нас до такого кроку. По-перше, це оперативна обстановка. Якщо відкрити Deep State і подивитися на нього так от прискіпливо, уважно і погортати там тиждень назад, тиждень вперед, то можна зрозуміти, що росіяни щотижня розширюють зону свого наступу, а українська армія, на жаль, поступово звідти відходить. Розділімо Бахмутський напрямок на частини і подивімося на нього трохи прискіпливіше. По-перше, це північ. Після того, як росіянам вдалося взяти Солодар в оперативне оточення і витіснити звідти українську армію, вони, на жаль, розширили свою присутність як на північ від Солодара, так і на південь від Солодара. Наразі фронт, як за даними аналітиків Deep State, так і за моєю інформацією, посунувся аж до села Васюківка і перейшов за дорогу Т-0513. Що це означає? Що частина дороги Т-0513, яка сполучала Бахмут і Сіверськ, наразі перебуває під контролем росіян. Хороша новина – це не була стратегічна траса, і в нас наразі все ще є шлях постачання до Сіверська для того, щоб забезпечувати або військову логістику, або підвозити допомогу цивільним, або, в принципі, евакуйовувати цивільне населення, яке там лишилося. Також ця дорога проходить через село Благодатне. Насправді, це зовсім невеличке село, буквально кілька хат вздовж дороги перед Солодаром. 7 лютого ГУР вийшов із заявою з простуванням про те, що росіяни насправді не захопили Благодатне. Втім, за моєю інформацією, найімовірніше, українська армія таки не контролює це село. У трохи небезпечній ситуації зараз перебуває також село Красна Гора, яке, знов-таки, як за публічними даними, за публічними картами, так і за нашою інформацією, перебуває в такому невеликому оточенні росіянами з трьох боків. Втім, найнеприємніший момент за ділянкою фронту на північ від Бахмута полягає в тому, що росіяни розвивають свій наступ на дуже велику стратегічно важливу для нас трасу М-03, яка веде до 100-тисячних Краматорська та Слов'янська. Буквально вночі 8 лютого аналітики Deep State оновили шматочок карти, на якому видно, що від підконтрольної росіянам території до самої траси М-03 на найкоротшому відрізку трохи більше кілометра. І в цьому контексті важливо зазначити, що ми вже говоримо не лише про можливість окупації Бахмута, який дуже багато місяців обороняє українська армія, а й про те, що росіяни будуть далі і далі намагатися просунутися по трасі в бік Слов'янська. Наразі до Слов'янська їм трохи більше 30 кілометрів, і в межах фронту це насправді величезна відстань. Іноді за кілометр фронту бої можуть йти місяцями. Останнє запитання по цій ділянці фронту на північ від Бахмута. Чи змогли росіяни з півночі зайти в саме місто? За моїми даними, ні. Втім, з північного сходу, на жаль, їм це вдалося. Ситуація на схід від Бахмута. На Забахмутці. Насправді, там росіянам трохи вдалося просунутися по приватному кварталу Забахмутки, пройти кілька вулиць і захопити ще кілька хат. Це погано, але наразі не критично. Я нагадаю, що ситуація по Забахмутці постійно змінена. Вже там 3-4 місяці росіяни заходять в Бахмут зі сходу, українська армія їх звідти відтискає, і ця ситуація періодично повторюється. Південь. На жаль, за перше тисяч лютого російська армія, рухаючись маленькими селами на південь від Бахмуту, стала ще ближче до дуже важливої для нас траси Костянтинівка-Бахмут. За даними аналітиків Deep State, відстань на найкоротшому відрізку від території, яка підконтрольна росіянам до самої траси, складає менше 1 кілометра. Росіяни стоять приблизно за 5 кілометрів від Часів Яру, це великої важливої для нас висоти, такого невеликого міста, і відповідно дуже активно його обстрілюють, а також приблизно за 15 кілометрів від Костянтинівки. Також, за нашою інформацією, росіяни намагаються просунутися до села Ступочки і вже дуже близько підходять до села Іванківського, яке розташоване безпосередньо біля дороги Бахмут-Костянтинівка. Село Іванівське, воно насправді зовсім таке маленьке, зелене, красиве. Я там востаннє була влітку, і якщо ви дивилися репортаж під назвою «Звуки Бахмута» і бачили ось такі кадри з прильотів на початку цього відео, то це було безпосередньо з Іванківського. От так, на жаль, неприємно і страшно горіло це село. І останнє запитання по півдню, чи вдалося росіянам з цього напрямку зайти в місто? За нашими даними, на жаль, так, і вони мають там мінімальне, але просування. До оперативної обстановки по Бахмутському напрямку, яка дуже важка, варто також додати кілька заяв чиновників. Звісно, найголосніше звучить заява президента Володимира Зеленського, який сказав, що з Бахмута ніхто відходити не буде, і ми будемо битися до останнього. Втім, якщо подивитися на зустрічну заяву голови Донецької ОВА пана Павла Короленка, який сказав, що він розглядає, в принципі, будь-який варіант розвитку ситуації, і ніхто у хлопців як м'ясо кидати не буде, то треба зрозуміти, що ця заява не з'явилася, якби не було політичної волі і розмов на найвищому рівні про те, що ЗСУ можуть залишити це місто. І щоб підсумувати блок по Бахмуту, пункт номер 1. Чи є оперативне оточення Бахмута?
Наразі ні. Пункт номер два. Чи є наказ на вихід з Бахмута? За нашими даними, також ні. Головне завдання наразі не впустити росіян вглиб міста і не пропустити їх до Часового Яру зі сторони траси Бахмут-Костянтинівка. За кілька годин після запису цього блогу ми з моїм колегою Дмитром Ларіним знову вирушаємо на схід, звідки сподіваємося провести вам нові фронтові історії і також матеріали для от таких блогів. Якщо вам подобається наша робота, то, будь ласка, долучайтеся до клубу «Української правди» та підтримуйте нас на Патреоні.